Меморіальну дошку колишній директорці відкрили у 57-му НВК. Валентина Григорівна Шипко присвятила закладу 28 років. Очолювала школу із 86-го року. За життя жінка дістала звання заслуженого вчителя України, стала кавалером ордену княгині Ольги. Померла Валентина Григорівна у 14-му році, до останнього не покидала посади директорки. У неї залишилося троє синів та онуки. Саме вони разом із педколективом ініціювали відкриття меморіальної дошки. Профінансувала захід міська влада. Торік у Дніпрі встановили 18 пам'ятних дошок. Здебільшого вони присвячені бійцям АТО. Ця перша відкрита на честь вчительки. Заступник міського голови Олександр Шикуленко розповів, далі у планах назвати школу іменем Валентини Шипко. Сьогодні 5 років, як нету матері. 5 років, іменно сьогодні. Вона, да, 14 років вона боліла раком. І вона боролася з цією болезнью, руководила цією школою. Завдяки її творчій ініціативі, праці, школа звичайної загальної середньої школи перетворилась спочатку на гімназію, а потім на навчально-виховний комплекс.